За благословенням благочинного Красноармійського округу протоиерея Олександра Кондратюка, за підтримки благодійного фонду «Надія» і його президента, героя України Леоніда Байсарова, традиційно під час різдвяних святок у Красноармійську проходить фестиваль недільних шкіл під Віфлеємською зіркою. Цей рік не став винятком. Близько 200 гостей завітало до Палацу культури шахтоуправління «Покровське», аби привітати один одного з Різдвом Христовим, розділити радість свята і взяти участь у фестивалі. Направлено это все, конечно, на духовный рост детей, который должен у них развиваться, чтобы они понимали, например, что церковь – это не только средство одной молитвы или постоянного пребывания на богослужении. Бог везде есть, и Он присутствует в каждом добром делании. Цього разу у фестивалі взяли участь 5 недільних шкіл – Красноармійського, Добропільського та Димитровського благочинь. Нас собирает праздник Рождества. В прошлом году у нас было уже 10 воскресных школ. С трудным положением в нашей стране у нас в этом году меньше участвует воскресных школ, количество их сократилось. Но мы рады, что дети все равно собрались, чтобы отпраздновать этот праздник. Залюбки взяли участь у фестивале и гости из Новогродівки. Мы уже несколько раз принимаем участие в этом фестивале. Мы получаем здесь огромное духовное удовлетворение. Мы очень готовились, мы очень старались. Мы приготовили вертеп. У нас чудесный видеоотчет под названием «Подарок Иисусу». Свято розпочало ще в холі Палацу культури. Тут пройшла виставка-конкурс вертепів, підготовлених вихованцями недільних шкіл. Усі бажаючі змогли взяти участь в цікавих конкурсах та іграх, проявити творчі здібності в майстер-класах з виготовлення різдвяних сувенірів або ж сфотографуватись з ляльками-велетнями. Впродовж цієї програми діяв тут і благодійний ярмарок. А розпочали фестиваль зі спільного співу тропаря та привітання благочинного Красноармійського округу протоиерея Олександра Кондратюка. Щойно представили учасників заходу, перейшли до головного. Кожна недільна школа підготувала театралізовані виступи, вірші, танцювальні та пісенні номери. Не всі вихованці недільних шкіл були задіяні на сцені. Чимало бажаючих взяли участь в квест-грі. В цьому році у нас нова квест-гра, яка називається «Праздник круглий год». І хлопці будуть згадувати всі події, зв'язані з церковним календарем, 12-ті праздники, і виконувати різні завдання в квест-грі. Учасники квесту подорожували православним календарем. Вони мали виконувати різноманітні завдання і зібрати циферблат православного року. Їхні викладачі зможуть використовувати його на своїх заняттях, вивчаючи 12-ті свята. Поки учасники заходу пригощали солодощами, журі визначало переможців квесту. Перше місце зайняла недільна школа «Духовний росток» Свято-Володимирського храму Красноармійська. Друге місце посіла «Берегиня» з Добропілля. І третє – «Колокольчик» з Роденського. Також грамотами відзначили тих, хто зробив значний внесок в духовний розвиток підростаючого покоління. Мені тут все подобалося, всі виступлення і ігри. Я приймала участь у квесті, це було дуже цікаво, захоплююче. Мені подобалися ігри, ще танці, ну, і угощення. Мені подобалися вертепи, які тут стояли. Мені подобалися костюми, мені все подобалося. Ми хочемо поблагодарити організаторів даного фестивалю. На мій взгляд, це мероприятие просто необхідне, тому що духовність сьогодні у нас, вона нуждається в розвитті, вона нуждається сьогодні в совершенствованні. На завершення заходу присутніх привітали з Різдвом традиційною колядкою. Таким яскравим і незабутнім запам'ятається фестиваль недільних шкіл усім гостям на цілий рік.